Незвичні рішення, багато простору та свіжих ідей. Перевірений та надійний партнер меблевого ринку фірма «Комакс» на 70% оновила свою експозицію. На піку популярності – індустріальний стиль лофт. Саме такі меблі приваблюють сучасних молодих людей, котрі прагнуть цікавих лаконічних форм. Пом'якшених диванів з виворотними швами, в якій можна дійсно сісти, забути про те, що ти сьогодні тяжко працював, і просто прекрасно відпочити. Стиль лофт скандинавський, мінімалізм, зараз немає чітких граней, все це поєднюється. І, в принципі, це дає змогу кожному зробити свою оселю індивідуальною. 50 відтінків сірого теж набули популярності не лише у кінострічці, але й в інтер'єрі та меблях. Поверхні під бетон, камінь, різні поєднання типів та фактур штукатурок. Не втрачають популярності і яскраві модні вкраплення – жовтого, бірюзового чи рожевого. Все це вдало та майстерно «Комакс» поєднує в новеньких експозиціях, які приправлені темою еко. Натуральна фактура, причому воно стає надзвичайно модним і популярним в різних виконаннях. І у нас є новинки на експозиції, причому дуже за доступною ціною. Нова колекція «Мангрове» в нас недавно з'явилася, 1,5 місяця, і вже користується хорошим попитом. Розробляється зараз так само в стилі еко, поєднанні знову ж таки з іншими стилями, нова спальня. А хто мріє про якісні кухні з італійськими фасадами, уже поспішайте в «Комакс». На них діє осіння акція 50%. «Комакс» завжди намагається втілити мрії своїх клієнтів, тому вкладає душу у кожну деталь вашого замовлення. І наголошує, індивідуальність – це завжди модно.